Свята приносять радість. Вихованці Виноградівського дитбудинку підготували святкову програму. З виставою, віршами і піснями виступав творчий гурт дитбудинку «Виноградівські легіні». Ми просимо від Миколая, щоб він нам завжди дав сили, великої сили і благополуччя нашому всьому дитячому будинку-інтернату. Наразі в дитячому будинку проживає 120 вихованців. Більшість з них – це молодь 76 чоловік, віком від 18 до 35 років. У закладі вони живуть змалку. Більшість дітей не знають своїх батьків та сподіваються, що колись матимуть родину. Гурт «Виноградівські легіні» вже здобув славу серед творчих колективів Виноградівщини та й Закарпаття в цілому. Вони є частими гостями на свята у всіх дитячих закладах інтернатного типу та геріатричних будинків. Вихованці кажуть, що понад усе люблять співати і грати ролі біблійних персонажів, з яких беруть приклад, як творити добро та допомагати бідним. Сьогодні день Святого Миколая – це та людина, яка жила колись на цій землі, яка творила добро і за яку Господь дуже нагородив. І от так, як Господь його спитав, що ти хочеш за це, то він сказав, що я хочу раз на рік на землю приходити і роздавати дітям подарунки. Директор Виноградівського будинку-інтернату очолює цей заклад майже півтора року. Каже, є багато проблем, які роками не вирішуються і які досі не завершені. Довгобуд їдальні, проєкт якої був затверджений ще у 1989 році, тільки тепер почали фінансувати. На сьогоднішній день у нас є довгобуд їдальня, яка розпочата проєктування її в 1989 році. Так, 1989 році, і важкими трудами наших працівників, усіх служб інженерно-технічного персоналу, на сьогоднішній день роботи виконані в повному обсязі, але фінансування не було профінансовано, і під новорічні свята, під День Святого Миколая, Святий Миколай приніс нам із необхідних 1 428 000 приніс 600 000. Тобто є вже якесь зрушення з мертвої точки. Окрім фінансових проблем, в інтернеті є ще й інша, нематеріальна проблема – живе спілкування та знайомство з новими людьми. Тож тут сподіваються, в наступному році дорослі будуть ближчими до цих дітей, приходитимуть до них не лише на свята.